Сьогодні у випуску. Вибухи у Мелітополі. Зруйнована будівля, де розміщувалися окупанти. Автівки для мобільних медичних бригад отримали 3 громади області. Допомогу надаватимуть жителям віддалених населених пунктів. За 5 місяців в лікарні – 5 операцій. Житель Оріхова отримав поранення під час ворожого обстрілу. Як почуває себе зараз? Майже все життя був енергетиком та обслуговував підстанції. Нині воює на Запорізькому напрямку. Історія бійця на позивний «Француз». Серія вибухів пролунала у тимчасово окупованому Мелітополі близько 8 ранку. Як повідомив міський голова Іван Федоров, в ефірі телемарафону «Єдині новини» зруйновано будівлю, що була захоплена російськими військовими. В захопленому приміщенні технічної школи та вузу розміщуються як казарми, так і будівля, де знаходиться адміністрація їхньої спецслужби МГБ, так звана. Тож сьогодні зранку в 8.15 ранку саме в цих двох будівлях і пролунали вибухи. Там був гуртожиток, де проживали російські військові. Там було офісне приміщення, де безпосередньо проходили службу керівництва російської МГБ. Очевидці, місцеві мешканці бачили, як просто в спідній білизні вибігали з цього гуртожитку російські військові. І трохи згодом ми будемо розуміти, які чітко втрати поніс ворог. Ордени Богдана Хмельницького та за мужність 3-го ступеня вручив президент України Володимир Зеленський військовим, які несуть службу на Запорізькому напрямку. Слава Україні! Слава! Маю честь сьогодні бути тут присутнім зі своїми хлопцями і подякувати вам за те, що захищаєте державу всіх нас. Також верховний головнокомандувач ознайомився з роботою командного пункту оперативного угрупування військ Запоріжжя, де орденами та медалями відзначив нацгвардійців, поліцейських, прикордонників, рятувальників та співробітників СБУ. Відвідав Володимир Зеленський військовий шпиталь в обласному центрі, де нагородив медиків і поранених захисників. Також разом із гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гросі президент побував на Дніпровській ГЕС та оглянув нещодавні пошкодження дамби. У Бердянську майже зникла вода з Дніпра. Містянам подають технічну воду з річки Берда, повідомив Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Додукалов. За його словами, питну воду містяни беруть з 4 колонок. В них подається вода зі свердловин з села Азовське. Каховське водосховище ще у січні обміліло і не могло наповнювати водою водогін. Відповідно, через те, що окупанти там щось гралися з цим водосховищем і спустили воду, в результаті виникла така ситуація, вода з річки Берда, яка подається людям в крани в домогосподарства, вона не є питною, вона є виключно технічною і дуже велика проблема, і дуже велике питання із коагулянтами, які пом'якшують цю воду, пом'якшували раніше взагалі воду, щоб її привести до відповідного рівня, щоб можна було її споживати. Через те, що сьогодні вода в такому стані знаходиться, виходять з ладу прилади побутові, ці бойлери, посудомийні машини, пральні машини, все, що пов'язане з водою. 3 автомобілі для мобільних медичних бригад отримали від Червоного Хреста лікарні Вільнянської, Широківської та Новомиколаївської громад Запорізької області. Зокрема, у Вільнянській обслуговують понад 44 тисячі людей, які мешкають у 105 населених пунктах, каже головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Демченко. Пані Тетяна мешкає разом з чоловіком в селі Матвіївка. Звертається до лікарні з різними захворюваннями. Каже, чоловік має інвалідність. Це було дуже добре, якби лікар міг їздити до пацієнта. Звертаюсь, коли мені погано, просто прийти, провірити себе. Цукор провірить, тиск.
В амбулаторії Матвіївки обслуговують 4775 пацієнтів. Завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини Сергій Шилаєв каже, не всі люди можуть дістатися до лікарні самостійно. Ми сформували медичну бригаду в складі лікаря сімейного, в складі сімейної медичної сестри і водія, які будуть виїжджати у сільські населені пункти, найбільш віддаленіші, у наші лікувальні заклади. Це в амбулаторії в нас їх 11, також у фельдшерські пункти, у фельдшерсько-акушерські пункти, у нас їх 27. Особлива увага буде приділятися населенню, які потребують і сторонньої медичної допомоги, це, можливо, інваліди, можливо, це пенсіонери будуть, внутрішньопереміщені особи, тобто ті особи, які не зможуть доїхати самостійно до лікувального закладу і отримати таку допомогу в цьому ж закладі. Машини отримали також медичні бригади Широківської та Новомиколаївської територіальних громад, розповідає координатор програми Володимир Кравченко. Паливом та медикаментами, за його словами, забезпечуватиме Червоний Хрест. Наразі устаткуванням автомобіля це поки що тонометр, буде ще пульсоксиметр і цукор вимірювати, глюкометр. І повний перед список ліків, там буде близько 35 препаратів, які будуть у користуванні кожної бригади. Будуть виїжджати бригади на громади і надавати допомогу людям, які будуть до них приходити. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя. Вийшов погодувати собаку та отримав осколкове поранення від ворожої ракети, що влучила в сусідній будинок. 15 жовтня минулого року Аслідін Шамсудінов майже не пам'ятає. Тоді чоловік разом із дружиною мешкав в Оріхові Запорізької області, в 6 кілометрах від лінії фронту. Повністю взяв унглуханус, 25 собак. Пам'ятаю, що взяв. Він глухий, 20 років собаці. Взяв зубами пиріжок, оце точно пам'ятаю. І прилетіло в цей момент. А потім очі відкриваю, не відчуваю ніг взагалі. Очі відкриваю, собака на правій нозі в мене. В зубах пиріжки і сльози. Я знову свідомість втратив. Коли чоловік знову прийшов до тями, почав кричати від болю. Розповідає, на допомогу прибігли військові медики, які були неподалік. Надали йому домедичну допомогу, потім ушпиталили. Операції були на спині та правій нозі. Уламки діставали. А Слідін зізнається, якщо б не поранення, не поїхав би з рідного міста. Ми жили. В нас 200 сусідів, здається, було в кварталі, які виїхали. А їх тварин я один годував. Щодня з роботи приходив і годував. Щодня. Хто дав ключі від хвіртки, а хто екстрено евакуювався, то я через забор стрибав. А що робити? Годувати ж треба. Дружина Слідіна Оксана розповідає, востаннє була у рідному місті восени, аби перевезти зимові речі до Запоріжжя. Тоді з донькою потрапили під обстріл. Пакети попакували, там кое-що з одежі, кое-що із кухонної утварі, бо одна тарілка, звиніть, теж. Перевезли, занесли на почту і почало стріляти якраз біля почти. Потолки сипляться на тебе, там ті пластини, лежать. І оце вони почали падати. Здання двихтить, воно прямо в угол здання практично попало, там в крильцо. Ми в коридорі поховали з дівчатами на почті. Дитина плакала, в неї була істерика, вона кричить, поїхали бігом, думаю, кажу, давай обстріл закінчиться, треба ще ж до маршрутки добігти. І ми ото попакували речі, відправили посилками і до маршрутки галопом летіли. Найближчим часом Оксана знову планує поїхати до Оріхова, аби забрати літні речі. Сестра казала, що стіни стоять, по крайній мірі, так як було. Там, каже, одне вікно відпало, там забивали трошки. Я їздила, поночувала там 3 дні, вважай, на вулиці. Просила там знайомих, вони прийшли, помогли мені забити хоча б вікна ДВП. На кришу пленку трохи кинули, щоб побило добре. Єдине, що зараз турбує – здоров'я чоловіка, каже Оксана Черевко. В одній з лікарень Запоріжжя Аслідін Шамсудінов перебуває вже 5 місяців. Нині потребує реабілітації, бо не може самостійно пересуватись. Воно платне, нам це просто не по карману. У нас єдиний істочник доходу – це моя зарплата і 2000 ВПУ. Люди допомагають, да, піддержують. Ось і мама приїжджала,
До нас є сьогодні ця допомога, ми вже просто... Надіжда є, будемо відновлюватися, всі сили будемо для цього прилажувати. Крина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя. Майже все життя був енергетиком та обслуговував підстанції Запоріжжя. Спочатку повномасштабної війни пішов добровольцем на фронт. Військовослужбовець на позивний француз, зізнається, хотів захистити свою родину. Сам пішов у військкомат без всяких повісток і тому подібних. Жінка, я, звісно, була ж проти трохи спочатку, ну, потім зрозуміла. Нас комплектували, скажімо так, дуже швидко. Ми майже без нічого, перші дні у нас нічого не було. Ніхто не розумів, що робиться. Люди не були до цього готові. Ні морально, ні фізично, ні фінансово. Ми цього не хотіли і ми до цього не готувалися. Нині чоловік воює на запорізькому напрямку. Перший бойовий досвід здобув торік у квітні. Їхній взвод атакували окупанти у вербну неділю. Нас атакували танками, БТРами, БМПхами. Дуже багато було їхнього особового складу. Можу сказати так, що дуже важкий момент був. Я один з тих людей, які виходили з оточення. Трошки розгрупувалися, тричі попадав на ближній бій. Француз розповідає, відходили втрьох з побратимами, але потрапили у засідку. Зізнається, в той момент прощався з життям. Квітень місяць, дуже багато дощів було. Доїхати до нас не було ніякої можливості. Ми були майже відрізані від всіх. У нас навіть було проблеми зі зв'язком, тому що зв'язку не було. Ми приїхали, мінометники почали працювати, і кацапи злякались, побігли хто куди, а ми під своїми мінами ми виходили. Ми розуміли, що втрьох проти тієї орди ми просто не вийдемо. Міни біля нас зривались, все було. І контузія трохи було. Коли той же виходив ближній бій, я з одним з них зустрівся, так сказати, очима на відстані 3 метрів. Ми друг друга стріляли, ну, мене трошки зачепило, посікло обличчя, ну, зараз вже затягнулося. Під час одного виїзду на позиції привезли трофей. Француз каже, тепер ним будуть нищити ворога. Це в нас кулемет трофейний. Ми його зняли з підбитої бехи. Це ПКТ, кулемет Калашникова танковий. Він був з електроспуском, в нього не було цього всього. Тут багато чого було. Кришка розбита, цього не було під триноги. Ну, майже нічого не було, була тільки ствольна коробка розбита і ствол. Все ми зробили самі. Для збивання наразі шахідів, можливо, орланів. Ну, все, що літає, будемо пробувати з нього знищувати. Француз зізнається, на війні допомагає триматися віра в перемогу і родина. Цей оберег це зробила моя донька особисто своїми руками. Вона мені його подарувала і сказала: тату, хай він буде в тебе, він буде тебе охороняти. Він завжди ночує, спить біля мене. У мене старший син, донька 16 років, наймолодший 7 років, самий такий кровопивець з батька. Наразі, звісно, йому не вистачає чоловіка. Ну, нічого страшного, ми наверстаємо, пущемо, коли повернемось. Я надіюсь, це буде дуже скоро. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад